Шановне панство, мушу вас засмутити. Відбитків немає, слідів крові теж. Мотиви? Мотиву немає. Катастрофа. Ох, ти підкинув ти мені роботу. Все, премії не буде. Дрон, давай, твій вихід. Прем'єра детективного серіалу «Дрон». Ти нам зараз кожна хвилина дорога. Шукай, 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 шукай. Молодець. Поліція, нікому не рухатись! Руки, руки! Дрону за мужність оголошується грошова премія. О, схоже, тепер не Лесь повезе дрона у відпустку, а навпаки. З 16 вересня у будні о 19:20 на НТН.